Вітаю вас! Найактуальніші теми та події вас очікують у нашому дайджесті «Актуально». В студії для вас працює Наталія Герун. Отже, до новин. Обмін ув'язненими між Росією та Україною буде масштабним. Про це заявив Володимир Путін на економічному форумі у Владивостоці. Досить складно було ухвалювати рішення щодо конкретних людей. Але підходимо до фіналу. Я думаю, найближчим часом це стане відомо. Обмін затриманими між Росією та Україною буде масштабним. Це хороший крок до нормалізації відносин, заявив він. Київський апеляційний суд звільнив з-під варти фігурантів у справі про катастрофу малайзійського Боїнга рейсу MH17 Володимира Цемаха. Йому змінили запобіжний захід – стримання під вартою на особисте зобов'язання. Олексій Гончарук назвав топ-5 завдань на посту прем'єра. Серед пріоритетів роботи на посаді глави Кабміну Олексій Гончарук назвав зростання ВВП, високий прожитковий мінімум, сучасні дороги та екологію. У київському метрополітені підключили автомати для покупки і продажу «Київсмарткарт» на 15 станціях. На сьогодні в метрополітені встановлено 207 програмно-технічних комплексів самообслуговування. Також триває робота і по встановленню автоматів на зупинках наземного транспорту. Володимир Зеленський підписав указ, який дає низку нововведень у сфері адміністративних послуг. Тепер зареєструватися за місцем проживання можна буде шляхом подання заяви в електронній формі. Документ набирає чинності з 5 вересня 2019 року. Національна поліція прийшла з обшуками в центральний офіс «Укренерго». Зазначимо, що економічний відділ поліції вилучає документи, які стосуються проекту будівництва волоконно-оптичної лінії зв'язку Хмельницької та Рівненської АЕС. Нова Верховна Рада зробила перший крок щодо відстрочення штрафів за використання євроблях. Але зараз ці штрафи діють, і кожен, хто користується авто на іноземній реєстрації, ризикує бути оштрафованим. Якщо автомобіль знаходиться в режимі тимчасового ввезення, то штрафи розраховуються наступним чином. За 3 доби – 850 гривень, за 10 днів – понад 5 тисяч гривень, більше місяця – 170 тисяч гривень з конфіскацією авто. Правління Національного банку України ухвалило рішення про зниження облікової ставки до 16,5%. Про це повідомив голова НБУ Яків Смолій. За його словами, регулятор продовжує цикл пом'якшень монетарної політики, оскільки очікує уповільнення інфляції до наміченої цілі в 5%. Київ потрапив до списку міст, які за останні 5 років показали найбільший прогрес у глобальному індексі якості життя, який щороку складає Міжнародний дослідницький центр. Українська столиця посіла 117 місце зі 140. Зокрема, за політичною та соціальною стабільністю, злочинністю, освітою та доступом до медичних послуг. Це всі новини на цю мить. Для вас працювала Наталія Герун. Тримаємо вас в курсі подій.